вітання усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Торік на Тернопільщині зафіксували 165 випадків укусів кліщами, а уже з березня цього року 17 людей звернулися за допомогою до медиків. Спалах сальмонельозу у дитячому садочку в Збаражі стихає. За дві доби на Тернопільщині сталося майже 30 пожеж. У Тернополі поліцейські роздавали цукерки знавцям правил дорожнього руху. У Тернополі в одній із багатоповерхівок протікають внутрібудинкові мережі. Наша знімальна група побувала у цьому домі. Як з'ясувалося, це не єдина проблема, з якою доводиться стикатися людям. Кажуть, склоблоки, які не встигли замінити на сушках, обриваються і можуть травмувати будь-кого на виході з під'їзду. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. 83-річна Ніна Костянтинівна Букачевська, яка мешкає на першому поверсі будинку на проспекті Злуки, 29, провела нас до ванної кімнати. На стіні, через яку проходять водопровідні мережі, пліснява та грибок. Штукатурка здулася. Пенсіонерка каже, неодноразово зверталася до ЖЕКу, на обслуговуванні якого перебуває багатоповерхівка, з проханням зарадити проблемі. Ходила в цей ЖЕК. Ну, усно, бачите, я ж не написала заяву, і усно говорила, і дзвонила, і пообіцяли прийти. Вона щось прийшла, один раз так глянула і пішла, нічого мені не сказала. Страшно зайти в ту ванну, закриваєш усіх і все. Ми зателефонували начальнику дільниці приватного підприємства Коменерго Володимиру Гринисі і попросили прокоментувати ситуацію. За кілька хвилин він прибув на місце події. Затоплення віднають труби полотенцесушників. Труба діаметром 15, перекриттів прогниває і вона дає свої результати. Ми маємо те, що маємо. Труби треба міняти повністю, певно, що повністю. Ну, ми міняємо. Тільки є момент, виїжджаємо. На рахунок того ми виїжджаємо і робимо. Тут вже поміняно не один стояк. Проблеми із протіканням внутрібудинкових водопровідних мереж має також Ольга Крук, яка проживає на третьому поверсі. Каже, вологі плями час від часу з'являються на стіні, що відділяє ванну кімнату у її помешканні від загального коридору. Тут інколи тече від сусідів чи між поверхами. Часом отака велике п'ятно. Сьогодні там чуть-чуть п'ятнишко, але вся штукатурка відстає. Тобто, коли мокріше, то вона падає. Я її затулила ящичком, щоб воно не було так страшно. Як з'ясувалося, протікання мереж – не єдина проблема. Мешканець дев'ятиповерхівки Віктор Муржуков каже, що склоблоки з сушок, заміну яких на суцільні конструкції не завершили, зриваються з висоти і можуть травмувати людей. Я так не присутствував при тому, але тоді то, що впало, розбило і голову. Тоді, то так і було, дійсно. Такий випадок. Таке, як зроблено, то вони нормально зробили. Докінчити, обов'язково докінчити. Обов'язково в порядку докінчити. І тоді буде все нормально. Заступник директора приватного підприємства Коменерго розповів, що роботи із заміни склоблоків на металопластикові конструкції підрядник завершити не зміг, бо забракло коштів. У 2017 році було виділені кошти на капітальний ремонт тих склоблоків, там зробили 5 поверхів. На цей рік теж мали там додати їм кошти, щоб докінчили. Ми від себе, як від обслуговуючої організації, писали листи. Поки що нам відповідь ніхто не надав. І у титульному списку з 2016 рік цього об'єкта немає. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. За дві доби на Тернопільщині сталося майже 30 пожеж. Горіла суха трава та очерет. Найбільшу кількість пожеж зареєстрували в Тернопільському районі. Тут сталося 7 пожеж, які в загальному охопили площу понад 13 гектарів. Найменше постраждали Чортківський, Теребовлянський і Шумський райони. У них вогонь гасили по одному разу. За словами речника обласного управління ДСНС Ірини Крупи, пожежі могли статися через людську недбалість або умисний підпал. Наразі триває розслідування. Коли настає суха і така жарка погода, це характеризується пожежами на відкритій території, в екосистемах. Тобто горить суха трава, горить сміття, очерети і сухі зарослі. Як правило, це все відбувається не само по собі, а людський чинник є в цьому причиною. Або господарі самі випалюють суху траву з метою там налагодити якийсь благоустрій. Або через необережність, через непогашений недопалок, через незагашене вогнище стаються такі масштабні.
повітряні пожежі. За останню добу на території Тернопільської області виникло 27 таких пожеж. А з початку року, відколи стало таке тепло і суха погода, ми маємо зафіксовано 84 пожежі в екосистемах. Торік на Тернопільщині зафіксували 165 випадків укусів кліщами, а починаючи уже з березня цього року, 17 людей звернулися за допомогою до медиків. На жаль, ставши об'єктом нападу кліщів, громадяни нерідко намагаються самостійно позбутися кліщів, що може бути небезпечно. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Черговий лікар-травматолог Тернопільської лікарні швидкої допомоги Валентин Телюков розповів, з потеплінням випадки укусів кліщами почастішали. Починаючи з 3 квітня протягом доби до травмпункту звертається 4-5 людей. В окремі дні буває навіть 20-30. На жаль, у більшості випадків громадяни пробують позбутися кліщів народними методами, але робити цього не варто. Практично кожен другий самовидаляє кліща. Відповідно, там може і залишатися залишкові ящі, може бути інфікування цих ранок. І саме головне, не можна виключати цю хворобу. Вона може проявитися і за півроку, і за рік наслідками досить серйозними. Краще буде її лікувати превентивно. Завідувач інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадубець каже, такі пацієнти зазвичай потрапляють до них уже на гострій стадії хвороби, яка супроводжується гарячкою, змінами на шкірі. Якщо вчасно не звернутися до лікарів за допомогою, укус інфікованим кліщем може призвести до інвалідизації. Це є захворювання, яке в гострому періоді суттєвої дискомфорту і небезпеки не становить і проявлятися може найчастіше специфічними змінами шкіри, а самопочуття пацієнта майже не страждає, але вчасно нерозпізнана і непролікована хвороба може давати дуже серйозні ураження серцево-судинної системи, як міокардити, так і зміни зі сторони провідникової системи серця, може давати серйозні ураження кістково-суглобової системи і давати ураження нервової системи. Тернополянин Георгій Міллер чув, що укус кліщем може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, наприклад, хвороби Лайма. Але коли його самого вкусив кліщ, все ж вирішив позбутися його самостійно. То був невдалий досвід, який повторювати не рекомендує. Це було весінній період, коли я відпочивав в парковій зоні, пікнік був. І на другий день зранку я помітив, що на руці якась ягулька. От, побачив, що це був кліщ, пробував видалити його самостійно, там, олією, там, ну, народними методами, скажімо так, але це не вдалося, і довелося звернутися до лікаря. Лікар вже там підв'язав, там, як вони це все роблять, все правильно, і його витягнув. Слава Богу, ніяких інфекцій не було. Випадки укусів кліщами найчастіше трапляються у весняно-літній період в лісопаркових зонах. Тому, вирушаючи, наприклад, на відпочинок, необхідно одягатися у світле вбрання, закривати ноги та руки. А якщо кліщ все ж вкусив, його потрібно видалити у лікаря та обов'язково здати матеріал на лабораторне дослідження, про що люди часто забувають. Навіть уже за вчорашній день це було 9 нападів кліщів зареєстровано. Найбільше це реєструється місто Тернопіль, Бучицький район, є поодинокі напади. Це є Тернопільський, Теребовлянський район, десь Козівський, Кременецький район. Тобто це ще є лише такі одиничні випадки. В основному більше це реєструється серед дорослого населення. Якщо врахувати навіть по цих нападах, то більшості кліщів виділені сегментарно, відповідно, вони не досліджувались в лабораторії. Таким чином ми говоримо, що, зокрема, по цих випадках, мабуть, і не були досліджені кліщі, або якщо були, то тільки одиниці. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Спалах сальмонельозу у дитячому садочку в Збаражі стихає, повідомляє головний епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павельєва. Із 6 квітня кількість хворих не змінилася. Зазначу, тоді медики зафіксували 27 заражених осіб, 23 дітей і 4 працівників закладу. Дітей, які перебували в лікарні, уже виписали, дорослі залишаються у стаціонарі. Люди заразилися через курячі яйця.
Працівники Держпродспоживслужби продовжують розслідування, розповідає начальник управління безпечності харчових продуктів Олександр Дністрян. За його словами, процедура затягнулася, бо не вдається поки що з'ясувати, як немарковані яйця потрапили на кухню садочка. Офіційну продукцію постачає тернопільська птахофабрика, її перевіряли і збудника сальмонельозу не виявили, каже Дністрян. Захворювання спадає, 6 числа нових випадків захворювань не було. На даний момент продовжується епідемічне і епізоотичне розслідування випадків. Встановлено, що фактором передачі збудника є сирі курячі яйця, немарковані невідомого виробництва. Дитячий дошкільний заклад на даний момент закритий постановою начальника головного управління, виконують припис, який надали наші спеціалісти. Тобто проведені комплекс протиепідемічних міроприємств, там проведена дезінфекція, продукти харчування, всі досліджені. На даний момент дослідженнями встановлено, що вони не були фактором передачі збудника сальмонельозу. В Тернополі поліцейські роздавали цукерки знавцям правил дорожнього руху. Патрульні та працівники обласної бібліотеки для дітей організували вуличну вікторину. Ходили центром міста та пропонували людям відповісти на кілька запитань про роботу поліції і правила дорожнього руху. Переможці вікторини отримали цукерки, а тим, хто не зміг обрати правильні відповіді, давали заохочувальний приз – повітряну кульку. Взяти участь у вікторині могли дорослі і діти. Акція має розширити знання людей про правила поведінки на дорозі, розповідає одна з організаторів – бібліотекар Христина Яцьків. Цей захід у Тернополі проводять вперше, надалі патрульні хочуть зробити такі вікторини регулярними. Наша бібліотека бере участь у програмі «Поліс», який є частиною з проекту, який спрямований на залучення громадськості до реформ та інформування їх і розуміння в проведенні реформ поліцейськими. Сьогодні в нас проводиться вікторина, яка називається «Знай свої права». За допомогою цієї вікторини люди це допоможе людям краще розбиратись і зближить людей з поліцейськими. Із 5-5 гадав. Діло в тому, що люди повинні це знати. Дуже гарно. І запитання такі легкі. Чи може бути 25-річна людина, яка має водійські права, поліцейським? Я думаю, так, але це було правильно. Де отримала що? Цукерку і шарика. І маємо сумну звістку. Не стало тернопільського поета, перекладача і художника Михайла Левицького. Він останні місяці життя провів у Петриківському обласному геріатричному будинку. Часто хворів. Помер сьогодні о 5-й ранку. Не витримало серце, каже директор Петриківського пансіонату Степан Глушок. 16 березня поету Михайлу Левицькому виповнилося 70 років. Він є автором 10 поетичних збірок, лауреат премії імені Івани Блашкевич. У 2009 році нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня. Був першим головою Краєвої організації Народного руху України. І далі про спорт. Тернопільська волейбольна команда «Галичанка ТНЕУ» у фіналі Чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги сьогодні зустрілася із лідерами сезону командою «Хімік» із Южного. Також зіграють «Волинь» з «Орбітою». Як розповів головний тренер команди Віктор Туркула, обидві гри є важливими, оскільки вчора наші тернополянки поступилися волинянам і зійшли на третю сходинку турнірної таблиці. Ми в першу чергу будемо чекати гри Запоріжжя, Волинь, від неї багато залежить. Дуже багато. Ну що Южний Хімік, цих на голову сильніше, там важко з ними буде. А от ми будемо надіятися, що Запоріжжя обіграє Волинь. Тоді в нас є знову шанс появляється бути другим. А наші велосипедисти готуються до Чемпіонату України з велоспорту серед юнаків, який стартує завтра у Кропивницькому. У програмі змагань парна гонка і гонка критеріум. Як повідомив тренер тернопільської команди Володимир Павелко, виступатимуть четверо спортсменів – Юрій Щербань, Ілля Лагуза, Станіслав Орошкевич та Володимир Янішевський. А ще двоє тернополян – Тарас Шевчук та Владислав Щербань – беруть участь у міжнародних змаганнях «Єліна Тур», що в Польщі. І на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного вечора, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!